9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових загинули на сході країни минулої доби. Кількість ворожих атак зросла більше ніж удвічі, до 22 обстрілів. Окупанти застосували важкі міномети на Луганському та Маріупольському напрямках. На Донецькому били з бронетехніки та гранатометів. Два обстріли зафіксовано вже сьогодні. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено, чотирьох поранено. Напередодні на опорних пунктах біля окупованого Донецька побував наш Руслан Сміщук. Селище Піски під самим Донецьком. Лабіринт зі зруйнованих будинків та ділянок, що легко прострілюється ворогом. Особливо на околиці знелюдненого населеного пункту. Подекуди треба перебігати, бо ворог може відкрити вогонь. Треба буде малюху пройтись по відкритій території. Ну, якби особо не кучкуватися по краям. За кілька хвилин таки починається стрілянина. Ніже пусть будуть, рікошети літають. Зараз ми чуємо, як починає зав'язуватися стрілецький бій. І нам кажуть пригинатися, бо кулі рикошетять від стовбів, від дерев і можуть зачепити. Діставшись до надійних укріплень, наш провідник розповідає, останнім часом бойовики поводяться дуже агресивно. Стріляють постійно, так би мовити, на будь-який рух чи звук. Літають з усіх сторон, що опасно навіть висунутися, понаблюдати за ними. Бояться, щоб ми не підійшли, плюс є їхні слухи, що ми повинні наступати. Дійсно, віднедавна бойовики через свої ЗМІ та інтернет активно розповсюджують чутки про начебто близький наступ Збройних сил України. Навіть дату називають – 15 грудня. Постійно підтягуються на ту сторону і бронетехніка, і там свіжі сили людські. От, і сили на тому боці накачуються постійно. Крім того, зараз на ворожих позиціях працює команда снайперів, причому озброєні дуже серйозно. Снайпера, да, заїхали дальнобої, яких тепловізори нежелательно ночі з ними працювати, тому що одразу висікають нас. Стараємося не користуватися тепловізором, тільки ночник і все. І то теж ночником не дуже часто. За таких умов наші солдати в Пісках наразі у постійній бойовій готовності, що миті готові відбити ворожий напад. З-під Донецька Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». Українські військові запобігли теракту на сході країни. Сапери виявили саморобну вибухівку під водогоном «Сіверський Донець-Донбас» на ділянці, що прилягає до лінії зіткнення. Вибухівку знешкодили, трубопровід забезпечує водою окуповані Донецьк, Горлівку і Торецьк. ЄС одностайно продовжив економічні санкції проти Росії. Причина – невиконання мінських домовленостей. Обмеження діятимуть іще півроку. Уперше їх запровадили влітку 2014-го. Окремо європейські лідери схвалили звернення до РФ щодо ситуації в Азовському морі. Вимагають звільнити українських моряків, повернути кораблі і дозволити вільний рух суден Керченською протокою. Зустріч лідерів США та Росії не відбудеться, доки Москва не поверне українські кораблі та моряків. Про таке заявив радник американського президента з нацбезпеки Джон Болтон. За його словами, у найближчому майбутньому він не бачить умов, за яких Дональд Трамп та Путін могли б зустрітися. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники захопили два українські катери і рейдовий буксир. 24 моряки вже понад два тижні перебувають у російському полоні. Два місяці у СІЗО. Такий запобіжний захід обрали окупанти в анексованому Криму активісту Едему Бекірову. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. І додав, для Бекірова це означає щоденні катування, адже близько року тому активіст приніс складну операцію на серці. Крім того, він хворіє на цукровий діабет та інші недуги. Нагадаю, кримсько-татарського активіста Едема Бекірова затримали в середу під час в'їзду у Крим з боку українського села Чонгар. Російська сторона звинуватила його у начебто перевезенні боєприпасів. МЗС України вже звернулося до Росії з вимогою надати необхідну меддопомогу заарештованому активісту. Бунт у закарпатському селі. Люди заблокували дорогу та вже добу палять на ній шини. Вимагають скасувати судове рішення і погрожують чинити самосуд над підлітком. Що сталося та чому така бурхлива реакція? Про це Мар'яна Мартин.
Траса Мукачево-Рогатин заблокована. Протестують жителі села Нижня Апша. Прямо на проїжджій частині кілька сотень людей підпалили шини та розвертають автівки. Село Нижня Апша лихоманить більш ніж півроку. Ще в березні тут сталося вбивство. 14-річний підліток під час сварки з другом взяв ножа і задав йому майже три десятки поранень у шию. Дев'ятикласник помер на місці. Хустський районний суд не став подовжувати арешт і відпустив підозрюваного під заставу майже 150 тисяч гривень. 14 марта вбила мого племянника. Зарубила 28 ножове ранення. І от до сих пор він ходить, його не заслужить. І ми хотіли справедливо, що було. У квітні судді вже мали необережність відпустити підлітка під домашній арешт. Але, за словами односельця, він вільно гуляв вулицями. Це обурило людей, і вони рушили до будинку підозрюваного. Там зібралися пів тисячі селян. Будемо робити самосуд тут, на місці. Да. Ходять, все, на вулиці, прокуратура про це все знала. Вони гроші взяли і все. Вони хотіли це прикрити все. Хлопця тоді врятувала поліція. Селяни вийшли на протест. Ми будемо стояти, доки не буде допитання. Ви повинні сьогодні, щоб ви знайшли Філіпа і під стражу в Ужгороді. І ми тоді розходимося. Позиція такова, поки його не задержать, ніхто не уходить. Тоді представники прокуратури змогли переконати суддів, що підозрюваний у вбивстві має залишатися під вартою. Нині вважають, що суд знову вийшов за межі своїх повноважень і готують апеляцію. Кожне рішення суду, я вважаю, має бути і законне, і справедливе. Чи є таке рішення суду законне? Ну, вважаю, що ні. Чи є воно справедливе? Ну, вважаю, що в даній ситуації воно є несправедливе, оскільки, зважаючи на тяжкість вчинення злочину і ті обставини. Селяни кажуть, розійдуться лише тоді, коли неповнолітні знову опиниться в СІЗО, а до того блокуватимуть трасу. Нині там утворився кількакілометровий затор. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Понад 110 тисяч ялинок уже продали підприємство Держлісагентства. Наразі найбільше новорічних дерев придбали на Волині – майже 30 тисяч. Далі йдуть полтавці – 13 тисяч і жителі Житомирщини – 12 тисяч. За планом, державні лісогосподарські підприємства цьогоріч планують реалізувати близько півмільйона хвойних дерев. При цьому вартість залишається такою ж, як і торік – 60-70 гривень за метр. Який шлях долають обрядові дерева, перш ніж потрапити до наших осель, дізнавалася Магда Кривов'яз. Все починається з насіння, а точніше з його заготівлі. Шишки ми збираємо зимою, скажімо, власними силами, і потім, після того, як ми заготовили шишки, ми відвозимо їх в шишкосушарку. І з шишкосушарки ми добуваємо насіння. Такою неповною баночкою можна засіяти понад 5 гектарів лісу. Спочатку ялинки вирощують у спеціальному розсаднику. Тут, наприклад, під снігом майже 300 тисяч сіянців. Аби вирости, потрібен рік, і лише потім лісничі їх висаджують. Саме тут ростуть ялинки, які потім потрапляють до наших домівок. Це місце лісники називають новорічною плантацією. Майбутні деревцята висаджують тут навесні, і лише через 6-7 років зелені красуні будуть готові до продажу. Весь цей час працівники лісу піклуються про них та охороняють, адже браконьєрів, кажуть, вистачає. І додають, сьогодні пощастило, адже сніг – це природна перепона для порушників. Якщо людину зловили з молодим деревцем на території лісового масиву без дозвільних документів, передбачено штраф у розмірі від 85 гривень до 170. Коли настає час, новорічні дерева потрапляють на ялинковий ярмарок. Продають їх тут майже за собівартістю. Минулоріч лісничі Київської області реалізували 8 тисяч ялинок. Цього року планують вже 12 тисяч. Однак це не означає, що всі ці дерева вирубують одночасно. Вирубаються за попитом. Вирубується десь 10-20 дерев, ставиться на ялинковий майданчик. І якщо люди приходять і потроху йде реалізація, то, будемо так казати, ще заготовляється. Фінальний етап – продаж. Дуже красива, така і зелененька, і в міру пухнаста. Все. Да, ні, дуже гарна ялинка. Мене в цьому році це просто супер повезло. Усю інформацію про походження дерева заносять до спеціальної бази даних, а на ялинку прикріплюють ось таку стрічку із чипом та штрих-кодом. Кожен охочий, купуючи зимову красуні на базарі, може перевірити, звідки це дерево, просто скориставшись смартфоном. Якщо ж інформації про походження ялинки немає, значить її спиляли незаконно. Магда Кривов'яз, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер.
поїхати з країни, щоб повернутися. У столиці волонтери влаштували міжнародний фестиваль культур. Кожен із них увесь рік провів у найекзотичніших куточках світу. Усі повернулися в Україну, щоб застосувати набуті навички тут. У такий спосіб намагаються боротися з еміграцією молоді. Катерина Сривкова продовжить. Рік свого життя Катя провела в Індії заради допомоги місцевим. Дівчина відвідала 9 індійських міст та селищ, влаштовувала молодіжні табори та навчала дітей англійської мови. Що в Індії взагалі 22 офіційні мови, і англійська – це мова, яка їх всіх об'єднує. Але сім'ї, які не мають можливості вивчати, ну, або навчати дітей англійської мови, вони мало можуть спілкуватися з іншими, такими ж самими мешканцями своєї країни. І тому ми проводили з ними час і не лише навчали мови, але також грали з ними, там співали, вчили пісень. Долати труднощі екстремального життя, перетинати мовні та психологічні бар'єри – цей досвід став незамінним для волонтерів. Українська молодь побувала в африканських джунглях, високогірних містах та найбідніших селищах світу. В наші дні більшість молодих людей, на жаль, егоїсти. Але коли вони проводять цілий рік в іншій країні, як волонтери, то кидають виклик власним обмеженням. Такі труднощі формують у них надзвичайно міцний дух. І потім вони самі здатні змінити світ. Останнім часом еміграція української молоді у пошуках кращого життя набирає обертів. За статистикою, 30% молодих людей готові виїхати з України заради високооплачуваної роботи. І до того, як прийняти рішення про еміграцію, чи до того, як виїхати з країни, вони можуть на своєму досвіді переконатися, як живуть в інших країнах. Як правило, це, звичайно, виїжджають найбідніші країни світу. Тож, зрештою, головна мета волонтерських подорожей – повернутися додому із новими уміннями. Чому ми відсилаємо волонтерів? Для того, щоб вони повернулись назад і для того, щоб вони побачили, що дійсно в нашій країні можна жити, в нашій країні можна розвиватися, якщо ми це робимо разом. За роки існування волонтерської програми понад 27 тисяч молодих людей з усього світу побували у 95 країнах. Серед них понад 300 українців лише за останній рік. Катерина Срукова, Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер. Винуватець стрілянини у Страсбурзі виявився солдатом Ісламської держави. Терористичне угруповання взяло на себе відповідальність за теракт на Різдвяному ярмарку. Його представники стверджують, такі дії – це відповідь тим, хто веде боротьбу з Ісламською державою у Сирії та Іраку. Цієї ночі страсбурзького стрільця французькі силовики застрелили в одному з кварталів міста. Тепер шукають його спільників. Зараз я подумки з постраждалими і пораненими. Я згадую своїх близьких, Страсбург, та розмірковую над долею Франції, яка пережила таку атаку. Однак також я згадую Служби безпеки. Вони майстерно виконали свою роботу. Пані та панове, я пишаюся вами. Угода щодо виходу Британії з Європейського Союзу не підлягає перегляду. Про це заявив голова Європарламенту Антоніо Таяні під час саміту ЄС щодо Брекзит. Він наголосив, Євросоюз ніколи не погодиться на встановлення кордону між двома Ірландіями. Позицію депутата підтримала і німецька канцлерка Ангела Меркель. Ми бачили, що за результатами вчорашнього голосування прем'єр-міністр може продовжувати свою роботу. Це добре. Ми готові знову її вислухати. Однак також я хочу підкреслити. Я думаю, що угоду про Брекзит вже достатньо добре обговорили. Ми продовжимо розмірковувати про найліпший шлях її впровадження. У нас також є принципи. Я не бачу, яким чином можна змінити цю угоду. Сенат США звинуватив саудівського принца-наступника у смерті журналіста Джамаля Хашокджі. У схваленій сенаторами резолюції уся відповідальність за жорстоке вбивство покладена на Мухаммеда ібн Салмана. Сенатори закликали уряд Саудівської Аравії притягти до відповідальності усіх винних, хто б вони не були. Тепер документ має схвалити Палата представників, після чого резолюцію передадуть на підпис президентові Трампу. Гроші просто на дорозі. В американському штаті Нью-Джерсі сталася низка ДТП через розкидані на шосе долари. Вони випали з інкасаторської машини. Аби встигнути підібрати купюри, водії зупинялися посеред дороги та кидали свої автівки. Це призвело до кількох аварій та виникнення заторів. Правоохоронці закликали людей повернути зібрані на дорозі банкноти. Деякі сумлінні американці відгукнулися на заклик і принесли знайдені гроші до відділку. У США успішно випробували новий космоплан. На ньому планують виряджати у позаземний простір туристів. Чи є ще шанси придбати квиток? Анна Хіль знає.
У променях призахідного сонця над каліфорнійською пустелею уперше здіймається в небо літальний апарат, мета якого – зробити космос доступним для звичайних людей. Швидкість утричі більша за швидкість звуку. Висота – 82 кілометри над землею. За загальноприйнятим визначенням, космос починається на 20 кілометрів нижче. Для керівників компанії Virgin Galactic – це історична мить. Для усього світу – світанок ери космічного туризму. Багато з нинішніх проблем глобальні, і я переконаний, якщо люди зможуть поглянути на планету зі сторони, вони по-іншому сприйматимуть життя на ній. Астронавти постійно говорять про це. Чим більше людей зможуть отримати такий досвід, тим краще для нашого майбутнього. Уперше за 7 років американців відправили у космос із території США. Керували космопланом 2 пілоти. Також на борту апаратура космічної агенції НАСА для імітації ваги пасажирів і водночас для наукових експериментів. У 2014-му компанія вже намагалася запустити апарат. Тоді він вибухнув. Один пілот загинув, інший зазнав травм. Невдача засновника компанії, одного з найбагатших британців, не спинила. Так багато можна досягти, якщо космос стане доступним. Ми хочемо бути першопрохідцями, і ми ніколи не здаємося. Корабель піднявся на рекордну висоту. Що вище, то довше на борту можна буде відчути мікрогравітацію. Хоча це усього кілька хвилин. 600 багатіїв і голівудських зірок вже забронювали місця на космоплані. Готові викласти по 250 тисяч доларів. Коли комерційні авіаперельоти лише з'являлися, подорож через Атлантику коштувала сотню тисяч доларів у перерахунку на сучасні гроші. А зараз квиток обійдеться у 500 доларів. Тож нерідко такі речі лише спочатку дорогі. З часом ми сподіваємося зменшити вартість польотів, щоб більше людей змогли побачити дивовижний космос. Коли перші туристи відправляться у космічний круїз, у Virgin Galactic не кажуть. Раніше представники компанії зазначали, для цього необхідно провести кілька успішних випробувань лише з пілотами, без пасажирів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Гості до австралійських дітей завітав Санта. Різдвяний дідусь не полінувався та видерся на найбільший міст Сіднея – Гарбор-Брідж. Усе заради того, щоб подарувати усмішки важкохворим дітям та їхнім рідним. У цьому Санті допомагали співаки сіднейського дитячого хору. Організатори акції хотіли показати, кожна дитина заслуговує на радість і тепло. Після веселих колядок усі разом заспівали різдвяний хіт «Джингл Беллс». Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі!